Росія продовжує тероризувати Україну. Відтак, в Одеській області сьогодні оголошено День жалоби через вчорашню ракетну атаку росіян, де загинуло 5 людей. І буквально кілька хвилин тому в Офісі Генерального прокурора заявили, що удар по Одесі окупанти здійснили балістичною ракетою із касетним боєзарядом. У радіусі 1,5 кілометри від місця обстрілу вилучено металеві фрагменти та уламки ракети. Слідство має підстави вважати, що рішення про використання саме такої зброї було ухвалено офіцерами ЗС РФ свідомо, аби вбити якнайбільше мирних українців. Офіс Генерального прокурора також оприлюднив відео удару. І ми вкотре бачимо, як цинічно Росія нехтує усіма нормами міжнародного гуманітарного права. І застосування балістичної ракети тому підтвердження. Це невибіркова зброя, використання якої дійсно може призвести до значних втрат серед цивільного населення. Тож, як вже казали, в радіусі 1,5 кілометри від місця обстрілу вилучено металеві фрагменти та уламки ракети. Тепер слідство має підстави вважати, що рішення про використання саме такої зброї було ухвалено офіцерами Збройних сил Російської Федерації свідомо, аби вбити якнайбільше мирних українців. Прокуратура розпочала розслідування щодо удару балістикою по Одесі за фактом порушення законів та звичаїв війни. Про це повідомили у відомстві. І світла пам'ять жертвам російського терору. Тим часом з 10-ї ранку сьогодні під обстрілами окупантів Харків вже зафіксовано прильоти у Київському та Холодногірському районах. Обидва по цивільних об'єктах. У Київському районі знову, як і вчора, потрапляння у районі житлової забудови. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Зростає кількість постраждалих від вранішнього удару по Харкову. Маємо інформацію про 1 загиблого та 7 поранених. Щодо руйнувань, інформація уточнюється. І також вночі та зранку армія Російської Федерації одразу 5 разів завдала ударів по Сумщині. Там зафіксовано 13 вибухів. Під вогнем Росії було 5 громад області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. По Миропільській громаді були удари з мінометів. Там пролунало 4 вибухи. У Білопільській громаді здійснено обстріл з реактивної системи залпового вогню. Теж було 4 вибухи. У Миколаївській громаді зафіксовано скидання з безпілотника боєприпасу, а от по Хотинській громаді були удари з артилерії. А на територію Краснопільської громади армійці Російської Федерації, тобто терористи, скинули 2 міни. Тим часом речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко розповів, що найбільша кількість спроб заходів російських ДРГ фіксується теж саме на Сумському напрямку. Давайте послухаємо. Не можна казати, що вони намагаються зайти щоденно, але з певною періодичністю і наразі найбільше їх фіксується по Сумському напрямку. Демченко також додав, що продовжується посилення оборонних можливостей та протидія спробам заходу російських ДРГ. Також, за його словами, кількість обстрілів на Сумщині, Чернігівщині та Харківщині таки зменшилась порівняно з березнем. За квітень зафіксовано більше 2900 обстрілів, в той час як у березні було понад 3,5 ударів. В свою чергу головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що безпосередньої підготовки армії Російської Федерації до наступальних дій на півночі України немає. На півночі України противник продовжує обстріли прикордонних населених пунктів у Сумській та Чернігівській областях, веде диверсійно-розвідувальну діяльність. Ознак безпосередньої підготовки противника до наступальних дій на півночі України немає. Однак, за його даними, наразі відстежується нарощування чисельності та переугрупування російських військ на Харківському напрямку. Сьогодні ж зранку під російським вогнем опинився і корабельний район Херсона. Окупанти вдарили по приватному будинку. Внаслідок прильоту, як бачимо, серйозних руйнувань зазнала літня кухня, а також у домі пошкоджено вікна та двері. Сьогодні обійшлося без постраждалих, але за минулу добу через російську агресію 1 людина загинула, ще 1 дістала поранення. І бачимо зараз, які наслідки, знову ж таки, атаки росіян по Херсонщині.